Вітаю, мої любі! Сьогодні четвер, а це означає, що ми отримали нову групу промислових товарів до магазину АТБ. Давайте дивитися. Починаємо з такого емальованого ківша ємністю 1,5 літри. Коштує він 219 гривень. Мої любі, в цьому випуску буде дуже багато корисних новинок, а також знижок. І на відділі сад-город я знайшла для вас також багато нових цікавинок, яких ще не було у нас у минулих тижнях. Ще знайшла такий набір контейнерів з кришкою. Зараз коштують по знижці 189 гривень, ємність 600, 1100 і 1800 мл. Була стара ціна 249 гривень, зараз діє знижка мінус 24%. Кружка емальована, також по знижці. Коштує вона зараз 159 гривень, була стара ціна 199 гривень, зараз діє знижка мінус 20%, ємність 1 літр. Представлена в красивих малюнках, мені вона дуже сподобалась ця кружка. Також з'явилися у нас цього тижня нові керамічні чашечки ємністю 350 мл, коштують вони 74,90. У них, дивіться, різні обідки на вушках, а також різні дизайни з котиками. Але хочу вам звернути увагу, що коли ви будете тримати кружку до себе правою рукою, то малюнок будете бачити тільки ви. З іншого боку кружка біла. Також приїхала до нас новинка. Я вважаю, це хіт сьогоднішнього відео, тому що це дійсно корисна новинка. Це така терка з піддоном. Коштує вона зараз по знижці 109 гривень, була стара ціна 140 гривень, діє знижка 26%. У нас в магазині представлена в салатовому та помаранчевому кольорі. І в комплекті йдуть дві терки – бурякова та морковна, можна змінювати. Також зробили знижку на ємності для спецій. Ми їх вже бачили в минулих випусках. Вони були без знижки, коштували 49,90, зараз діє знижка 20% і актуальна ціна на зараз 39,90. Також у нас з'явилася сушилка, підставка для столових приборів, представлена в двох кольорах – сірому та білому. Виміри 10 на 12 см, а коштує 82,90. Ще у нас з'явилася підвісна корзина, як органайзер для зберігання. 1,5 літри ємність, а якщо говорити про виміри, 23 на 13 на 9,5 – це висота без гачка, а з гачком 23 на 24 на 9,5 і ціна її 54,90. Представлена в бежевому, сірому та білому кольорах. Ще у нас на стенді з минулих випусків і минулих тижнів лишилися ці мазі, але я вам хочу їх порекомендувати, бо я періодично їх також беру. Коштують вони 31,90 і підходять для будь-яких проблем, для суглобів, для м'язів, для вен на ногах можна собі мазати. Ароматизатори до машини представлені у нас в лавандовому і лимонному запаху 49,90. Також, кому ще актуальні ефірні олії, за 39,90 можна собі купити різноманітні олії. Це також у нас новинка, лосьйон для тіла за 149 гривень. Дивіться, як він красиво запакований. Неначе така стрічка чи колбаска закручена різних кольорів. Дуже цікаво. Я такі, до речі, не брала, не знаю, які аромати, можливо, хтось брав і поділиться в коментарях. 29,90 коштує набір резинок. Це, до речі, дуже актуально. Вже зараз будемо знімати шапки і треба крутити дівчатам нашим різні зачіски. Я, мабуть, собі візьму, але хочу вам зараз показати, порекомендувати наступну новинку. 24,90 коштує набір 5 штук, увага, меламінових губок. Я, до речі, собі їх зараз вже взяла. І пані на касі мені навіть запитала, сказала, а що це ви таке купили, що це за губки? Я кажу, це для прибирання, я їх дуже люблю, ви такі не знаєте. Вона каже, ні, не знаю. Я їй розказала, як ними користуватися, що їм можна мити все. І вона каже, класно, я собі теж візьму. За 69,90 можна купити шкребки і за 39,90 це у нас такі мочалки, губки для миття себе.
Так що за меламінові губки за 24,90 25 гривень 5 штук це дуже вигідно. Я вам раджу купіть, тому що меламінові губки потрібні всім. Також у нас з'явилося простирадло на резинці. Це також класна новинка. Я дуже рада тому, що з'явилося. 180 на 200 на 25 см. Вироблено в Казахстані. Давайте подивимося склад. Це 100% бавовна. Класно. Я вважаю, що хто має таку велику постіль, дуже зручно мати простирадло на резинці. Коштує 359 гривень. У мене в магазині представлено в зеленому, сірому та в коричневому кольорі. За 45,90, 45 на 60 виміри. Дивіться, які з'явилися у нас вафельні рушнички. Дивіться, який класний надрук. Я коли собі відкрила, я подивилася, і ви знаєте, мені вони дуже сподобалися. Дуже красиві надруки, дуже приємні на дотик. Миру, добра і щастя. Напис. Дуже гарно. 45 на 60. Шнурки силіконові 64,90 також з'явилися. Дивіться, ще з'явилися у нас балони газові 74,90. Я, до речі, ними користувалася. В епіцентрі я купувала по 70 гривень, 69. Кабель для заряджування 89,90. Я вважаю, другий хід сьогоднішнього випуску. 179 гривень коштує. По знижці була стара ціна 229, 21% знижки. Це ліхтар, який заряджається. Тобто не треба купляти ніякі батарейки. Дивіться, я його відкрила. Він великий і мені здається, він буде яскраво світити. В комплекті йде кабель для заряджання. Підходить для нашої звичайної розетки, можна вставляти, ніяких перехідників не треба. Отут у нас є таке вічко. І дивіться, що написано. Значить, не забували заряджати, коли тільки починає там змінюватися, тухнути світло. І коротше, за ним треба слідкувати, за цим ліхтарем, не просто абияка. Дивіться інструкцію. Бо я почитала, мені стало цікаво, і я раджу купити 179 гривень. Нарешті в нас доїхали корисні товари. Зверніть увагу, я така щаслива, реально. 44,90 ці серветки, вони мені не дуже подобаються, бо лишаються ниточки від них. І за 219 це колонка бездротова. Її не можна було відкрити, вона була запакована, тому я не знаю, яка вона всередині. Перейдемо до саду-городу. Дівчата, показую вам. Ми так слідкуємо періодично з магазину в магазин. Показувала вам в Аврорі насіння. В Копійочці вчора була, показувала насіння. І давайте ще в АТБ. Це вже інша фірма, Світязь. Ціни трошки різняться, дорожчі за 6 гривень, бо ми там в Копійочці бачили по 4. Це вже хтось цибулю виклав, буде садити, рукавицю дістав. Що це таке? Так, дивимося ще рукавиці. За 29,90 можна купити собі такі, от ми бачили в Аврорі, а вони там були по 34 гривні, здається, там більша ціна. А тут по 29,90, тут дешевше. Ще з'явилися у нас цибулинні рослини, гладіолуси. Такі біленькі, зараз я приберу це, щоб було видно. Червоні гладіолуси, 3 штуки йде в кульочку. Дивіться, ще які гарні квіти. Класні. Я пішла подивитися, скільки коштують квіти, вони так само, 74,90, як оті цибулинки коштують. Оце взагалі краса, дивіться. Гарні які квіточки. Так, і ще я отакі вам знайшла, дивіться, гладіолуси. 10 штук, Муріеля. Я навіть такої назви не знаю. Так, дивіться, ще з'явилася пилка. Вона так туди закривається для безпеки. Отут я подивилася пряме лезо 180, товщина 1 см, так, міліметр зубці. Коштує вона по знижці 169, була стара ціна 249, 31% знижки. Ще тут бурячки у нас внизу є. І ще дивіться, які з'явилися огірки. Це я знаю, моя мама колись, як робила ж розсаду собі, то вона купувала ці огірки і насіння інше. Воно вже як таке кольорове, то воно вже як оброблене від шкідників чи від плісняви, якось таке. То вона казала, що таке воно класне, ну воно, правда, й дорожче було. Так, давайте подивимося ще на ґрунт. Отут, дивіться, навезли стільки пакетів ґрунту для розсади. І давайте ще глянемо на ціну. 51,90, 10 літрів. Брикети за 171,90. А брикети я не знайшла. Ну, вони є. Якщо написано, вони є. Дівчата, дуже вам дякую, що подивилися. Напишіть це відео, чи було вам корисне.
Напишіть, що вам ще зняти. Дякую вам за увагу. До зустрічі!